Масштабний проєкт Українського державного радіо. Компанія завершила цикл програм про історію християнської церкви від народження до сьогодення. Усього автори записали 150 програм. Усі їх видали на компакт-дисках. Утім, на радіо кажуть, що за авторські права не воюватимуть. Проєкт можна вільно скачати на сайті Українського радіо. У циклі передач уся історія православної, католицької і протестантської церков. Якщо дитина врешті і не читає щось українське або світову класику, то бодай послухати. Хоча б послухати. Послухати, зігнати собі на якісь гаджети, послухати і в кращому виконанні. І, можливо, це в цьому теж якась така місія.